Ці речі волонтери знайшли на смітнику та одразу впізнали. Саме їх вони дарували дітлахам школи-інтернату. Вещи, які ви привозили, всі викинули в мусор. Нові, постирані, поглажені речі. Їх збирали небайдужі, щоб подарувати дітлахам на День Святого Миколая. Охранник, є відеоматеріали, які говорять, що вони так завжди викидають. Вони завжди все викидають. Є відео підтвердження цьому. І всі речі запаковані, просто пакети, навіть ніхто їх не розкривав. У мене подруги мої допомагають, приносять якісь речі, щоб передали дітям, і це, відповідно, все, як говориться, оказалось на мусорці. Тож як частина гуманітарки опинилася на смітнику, директор школи-інтернату пояснити не може. Можливо, хтось із сміттям виніс і поклав в мішки чорні із сміттям. Як вони там опинилися? Оце велике питання, і я хочу задати всім. Звідки могли там бути речі? Директор школи Алевтина Ключинська заявляє, це все провокація, щоб показати у ЗМІ, яка вона погана. Яка ж керівниця дитячого закладу насправді вже взялися перевіряти у департаменті освіти Полтавщини. Департамент освіти і науки створив комісію спеціальну, яка проведе службове розслідування, з'ясує всі обставини даного інциденту, що трапилось. А поки ж усі речі мають пройти санітарну обробку. Після цього волонтери обіцяють їх передати тим, хто дійсно не гребить. Буватиме допомогою. Ви її в дитячий дом, який за 100 кілометрів, за 200, за 300, не написала, після ситуації, не написала дуже багато сімей, дуже багато, які раді, тому що все, що не заберуть, ми все сьогодні заберемо.